Інформаційний день на Суспільному продовжується. З вами, як і раніше, Віктор Попко. Починаємо. Вчора у Луцьку почали видавати електронні картки для проїзду пільговиків у громадському транспорті. Як це було, бачив мій колега Павло Мельничук. Це офіс «Сітікарт» на Лесі Українки у Луцьку. Пільговики тут можуть отримати соціальну картку для проїзду в громадському транспорті міста. З 11 листопада проїзд буде за електронним квитком. Черги, пройти не можна. Ото об'явили сьогоднішнього дня, то там людей мать мушча. У середині приміщення люди, які стоять у черзі, розповіли, що обурені організацією видачі карток. Я сказав своїй жінці, інвалід другої групи, під руку її привів, він сидить. І казали, за півгодини, за 10 хвилин, а тут треба ого-го. Пенсіонер Віктор Кінаш розповів, що простояв у черзі 2 години від 8-ї ранку. Отримати картку, каже, не може, бо не працює оргтехніка в адміністраторів. Апаратура не витримує. За столом в адміністратора Віктор Кінаш пробув годину 45 хвилин. Пенсіонерка Галина Пономаренко каже, що картку їй видали за 10 хвилин. Постояла 1,5 години, але дівчата зробили як треба. Значить, та карточка отак пройдешся, а тут мордочка. В центрі людей обслуговують працівники за 5 робочими столами. Адміністраторка Оксана Радзій каже, що такої кількості охочих отримати картки вони не очікували. Треба паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення, яке посвідчує особу, пільгу. Але обов'язково потрібно, щоб людина була приписана в місті Луцьку. Якщо вона не була приписана в місті Луцьку, вона не буде користуватися безкоштовним транспортом. Ми робимо ксерокс документів, робимо на місці фото і запускаємо програму. Але, бачите, програма не витримує. Картки, які отримали пільговики, необхідно активувати. Це потрібно буде зробити в офісі «Сітікарт» перед запуском електронної системи оплати 11 листопада. На сайті міської ради йдеться, що оформити електронні квитки можна буде у центрі надання адмінпослуг. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, новини на Суспільному, Луцьк. Розслідуваннями вбивств та злочинів часів Євромайдану займається Державне бюро розслідувань. Впродовж майже 6 років справу вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі про злочини близько 10 тисяч томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Скільки людей вже засудили за вбивства на Майдані, дивіться у наступному сюжеті. Юрій Войтович – батько наймолодшого євромайданівця, якого вбили 2014-го. Назарію було 17. Ця фотографія його, то якраз він, отакий, як він є в діти, так і поїхав. То 3-я година дня, так він такий, як є, так і поїхав цьому на Майдан. Ті шапці, курці, теж потім його на оранжереї навіть його розпізнавав по цій курці. Йому куля попала в лице, то там таке лице було, не можна було впізнати. Щодо колишнього бійця Беркуту, якого підозрюють у вбивстві Назарія, нині триває судовий процес. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ. Але поки що за вбивство під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. І робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом, тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Найбільш критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі, там чи те не проведене, той недопитаний, чи
того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчити все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На один з вироків продовжує чекати батько вбитого Назарія Войтовича. У кімнаті сина, каже, все лишив, як було. Олексій Гомон, Соломія Струс, В'ячеслав Машковський, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. І це була остання інформація випуску. До зустрічі вже о 8:30.